Такого очищення компонентів крові від вірусів взагалі не проводили у медичному закладі через відсутність обладнання, розповіла його представниця Алла Котюк. У нас проходить навчання на вірус-інактиватор, це новий апарат, який ми отримали фірми Мірасол. Цей апарат дасть можливість провести вірусну інактивацію патогенів в заготовлених компонентах, такі як плазма і тромбоцити. І, звичайно, це підвищить вірусну безпеку пацієнтів при трансфузії. У нас такої взагалі вірусної інактивації ще на сьогодні не проходило. Що дозволить? Дозволить не проходити, тобто зменшити вірусне навантаження на пацієнта, і можна одразу переливати, не чекаючи карантинізації. Тобто на сьогодні проходила плазма карантинізації 6 місяців, і після вірусної інактивації не потрібно вже витримувати її в карантині таку плазму. Перечитуєте назву цього набору, дивитеся, що вона співпадала саме тим, що щоб будете інактивувати тромбоцити, тоді на етикетці повинно бути написано, що це саме тромбоцити в плазмі. Після того, як переконалися, що це саме той набор, який вам потрібен, дивитесь на срок придатності. Це обладнання дасть можливість пацієнтам отримувати якісні компоненти крові, а також відмовитися від карантину плазми, говорить директор обласного центру крові Анатолій Чугріїв. Впроваджена така технологія, як вірус-інактивація в окремих дозах тромбоцитів і плазми. Що це дає? По-перше, це гарантія того, що хворий пацієнт отримує більш безпечний і якісний продукт, такі як компоненти крові. Раз. По-друге, якщо стосується плазми, то не потрібно буде її класти на 180 днів в карантин, а зразу передати. Це економічна сторона питання. Нове обладнання почнуть використовувати через 2 дні, коли працівники пройдуть відповідні навчання. Саме головне – це те, що робиться швидко, швидко і відповідним чином той інгредієнт, про який ви чули, рібофлавін, він є в біохімічному циклі Кребса, це такий біохімічний цикл, у людини. Володимир Шолдруб, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.